Це річка Видренка, що на Березнівщині, вона зміліла та всихає. Аби вода з цієї місцини не пішла зовсім, тут почали облаштовувати ставки та дамби, аби акумулювати воду, розповідає керівник мисливського господарства Весхантер, на території якого і знаходяться водойми. «Закони України є для мене догмою. Сам по собі я нічого не можу робити. Полювати в невстановлений сезон, полювати порушуючи правила України, робити. Ті чи інші хазяйственні дії, не погодивши з представниками власті або з держлісгоспом і певними компетентними структурами. Проте є тут іще одна водойма щодо законності, появи якої чоловік має сумніви. Поворачувати річки, викапувати ставки, не отримавши певного дозвілу, не можна ні мені, ні кому ліба. Директор мисливського господарства каже, подібні рішення мають приймати фахівці, які представляють відповідні інспекції і видають дозволи. Оба ставка розташована на території мисливського господарства, в якому я директор. Яке відношення ці люди мають до цих ставків, мені не зрозуміло. Рішенням обласної ради ця територія видана в користування. Мисливському господарству Васхан. Подивіться на цю територію з космосу. З космосу. Є річка Видрівка, і нема тої ями, яку викопали непонятно для чого. І я не скриваю, я спустив її. Повідомивши, повідомивши перед цим державний лісгосп, повідомивши екологічну службу за словами Ігоря Запорожченка, для нього важливим є саме збереження природи території господарства, за яке він несе відповідальність. Місцевий лісничий нам розповів ставки, що з'явились вздовж річки, знаходяться на землях запасу сільської ради. Получається, що цей ставок перекрив оцей, що був збудований цього року. Він перекрив саму цю річку. Це не для неї, це на самій протоці річки. Аби зберегти річку, потрібно налагодити постачання води по всій річці, каже лісничий. Зробити регульовану подачу води, щоб каскади ставків, що зверху проходила регуляція, можна було спускати, піднімати воду, щоб русло річки, яке яка протікає через лісництво, було була наповнена водою.